Сьогодні ми з вами переживаємо кульмінаційний момент Великого посту – Страсний тиждень, коли Господь Ісус Христос пішов заради спасіння усього людства на мученицькі страждання. У цей період особливої покаянної церковної молитви традиційно виконувалися і псальми, як своєрідне виявлення своїх почуттів до розп'ятого Христа і Його матері. Страсний тиждень є останній, то є особи, то є день за днем починалася хрестна дорога Спасителя. В середу Йоюда за 30 срібників продав, прийшовши до первосвященик, сказав: «Я вам укажу, де він». Йому дали 30 срібних, сину ціненого, продавши іудеям, старшинам, пересвященикам. В четвер, то особий день, коли споминається Тайна вечеря, де Господь зібрав апостолів в Сіонській горниці, сівши за трапезу, чому називається Тайна вечеря? Тому що в той час була юдейська Пасха по закону Ветхозаветних законів, закону Мойсеєва. Не повинні були вкушати квасного хліба, а тільки прісний хліб. Но Ісус совершив на квасному хлібі іменно вечері. Тому вони тайно, закриті в горниці від всіх, Господь возложив хліб, і було чаші наповнене вино. Указавши рукою на хліб, Він звернувся до апостолів: «Прийміть і їжте, то моє тіло, показавши на чашу з вином, пийте, то моя кров. Я останню вечерю з вами тут, земному, а уж за мною будете ви на царстві свечерити. Один із вас предасть», і почали апостоли питати: «Хто той, хто за мною, якому я подам хліб соліло мочений?» І подавши Іуди, Іуда, коли прийнявши, він мовчки вийшов, всі узнали, що Іуда предав Спасителя. І після вечері омив ноги Господь учням. І коли пішов до Петра, Петро каже: «Невже ти мені будеш, учитель мій, ноги мивати?» Тоді Господь сказав: «Якщо не вмию я вам ноги, за мною ви не будете небесній вітчизні». Тоді сказав Петро: «Не тільки ноги і руки, голови, ні, ви всі є вітчисті». І знов же указав, що один із вас, який на Іуда, предав мене. Вийшовши з Сіонської горниці, взявши з собою трьох апостолів, Якова, Іоанна і Петра, ішов він в Гефсиманський сад на молитву. І на молитві молився Господь: «Отче, да мене сія чаша, чаша, яка страдання. Потім же, подивившись, не так буде, Господі, як я, так буде Твоя воля, хто Ти мене послав». Красний четвер по вечорі, страсний четвер.
Учні уснули, і він їх збожив. Чогось пите? Вставайте, тому що той наближається, який мене предав. І от старшини з дреколами, з оружієм прийшли в Гефсиманському саду, взяли Ісуса на муки. То почалося страдання, страсті Христові. І тому напередодні Страсної П'ятниці, в четвер вечором, в храмах усіх, в монастирах нашої Православної Церкви, звершується читання 12 страсних Євангелії. Так називається Велика Страсті Христові, де всі віруючі збираються в храмах. Запаленими свічками вони стоять і слухають 12 страсних Євангелій. А після 12 Євангелії, не гашучи свічки, вони повертаються додому, несучи той благодатний огонь, страсний огонь до своїх домівок. Ходячи в свої квартири, в свої дома, на дверях, на косяках дверей, вони випалюють отою свічою страсною хрест через спомінання страдання Христових. П'ятниці знову збираються християни православні в храмах, де винос плащаниці, де священнослужителі з алтаря на вечірньому богослужінні виносять плащаниці. Це зображення Спасителя, який зображається уже в гробу. І от плащаницю возложують на гробниці посередині храма, звершується чин похорони чи погребіння, обноситься плащаниця вгору храма, і віруючий приклоняється до плащани. Плащаниця знаходиться аж до самої пасхальної заутрені, а перед пасхальною заутренею священники звершають полоношницю, забираючи плащаницю в алтар, на престол, де вона знаходиться до вознесення на престолі. Страсний тиждень – то є особливий тиждень, де кожен християнин приходить отою хрестною дорогою, мисно проходячи, де приходив сам Господь наш Ісус Христос. Під хрест пристаю, Спасителю мій. Do
моїх.